Ретроавтомобілі проїхалися вулицями Львова. У місті влаштували вже п'ятий всеукраїнський ярмарок ретротехніки та запчастин. Просто неба організатори зібрали любителів раритету з усієї України. Тут і старенькі запорожці, відреставровані зіми BMW, Cadillac Eldorado, двомісний Філіпс, представили й мотоцикли Другої світової війни. Родзинка, Форд моделі Т 1912 року випуску. Автовласник, львів'янин Дмитро Степанов, збирав його самотужки 4 роки. Використовував лише рідні запчастини, які замовляв зі Штатів. Ну, як по місті, він не може мало брати. То є модель Форд Т, легендарний Форд, яким Форд, сам власник Форд покорив всю Америку і, напевно, тільки Америку, цілий світ. От. То ще Форд ручної зборки, бо вони з 13-го року запустили конвеєр, то машина 12-го року. Я його знайшов по інтернету в розібраному стані, тобто проїхав вантажною машиною, загрузив його повністю. Все було окремо і не вистачало порядка 50% комплектації до нього. На протязі 2 років все комплектувалося. Це автомобіль, який якби для вищого керівництва використовувався, ну і відповідно частково було на таксі, на швидких допомогах.